міського електричного транспорту «Запоріжжя Електротранс». Бажаємо вам вдалої поїздки. Лідія Донцова працює водійкою трамваю вже майже півстоліття. За цей час їй довелося керувати різними вагонами. Розповідає, на європейський трамвай пересіла 2 роки тому, коли стартувала програма з оновлення парку. Зміни оцінила одразу. Зручніше. Все рядом. Двері раніше там 3 кнопки було, на кожній двері окремо, а тут все зручніше за те, що одною кнопкою управляємо всіми дверима. Тут же і кондиціонер, інформатор працює, так що для водія дуже зручно. Сьогодні пані Лідія виїжджає на лінію у новому європейському вагоні. Це вже 12-й трамвай, що цьогоріч поповнив міський електропарк. Його переобладнали та пристосували до запорізьких колій. Ми адаптували тележки під ширину нашої колії. Так как в Европе, в частности в Германии, откуда они приехали, ширина колеи 1435 мм, у нас 1524. То есть проводилась полная разборка тележки, колесных пар, менялась ось по ширине нашей колеи, напрессовка бандажей, замена всех подшипников. То есть, по сути, это капитально отремонтированная тележка. До того ж, європейські вагони є більш енергоефективними та споживають менше електрики. Здесь транзисторно-импульсная система, она схожа с той системой, которую мы ставим на вагоны, которые мы собираем. Да, порядка 30% экономии электроэнергии по сравнению там, с другими видами трамваев. Тепер цей вагон вирушить на випробування. Спочатку він має проїхати 50 кілометрів без пасажирів, потім ще 20 годин із депо до вокзалу «Запоріжжя-1» вже із людьми. Після цього трамвай стане повноцінною складовою парку і курсуватиме міськими маршрутами. Сьогодні на лінію для випробувань вийшов 12-й європейський трамвай з придбаних цього року. А загалом тепер їх у Запоріжжі 25. Цього року плануємо зібрати ще 3 запорізьких трамваї. У результаті завершимо повне оновлення трамваїв, які щоденно виходять на лінію у нашому місті. У подальших планах – закупівля додаткових європейських трамваїв та продовження виготовлення трамваїв власного виробництва для збільшення кількості рухомого складу. Пані Лідія тим часом вже влаштовується за кермом, готова до виходу на лінію. Саме вона випробуватиме нові вагони. Анастасія Федоренко, Володимир Кіт, телеканал Z.